вже в міг центру. Можна я поясню? Це можна не з нагоди урочистого відкриття єдиного дозвільного центру висвітлили поліцейським начальником ВС полковник поліції Зайця. Вільно. 10 фізичних і юридичних осіб. Будівлі, під приміщення центру. Управління ДАІ у вас пенсійне фонд. Робота заключається в нас по реєстрації, перереєстрації та зняттю з обліку транспортних засобів, а також видачі посвідчення водія та дубліката. Ну, я думаю, що єдині ці дозвільні центри вплинуть в тому для чисто для населення, облегшать, будемо говорити так, що швидше, краще, і для населення буде це все реєстрація, перереєстрація і коротші терміни. Хотя, опять же, рабочие места. Написали заяву. Тут створено, вони будуть називатися по різним структурам, можуть зразу прийти. Сьогодні ви всі були присутні на знакові події для міста Чернівців. Ми відкрили єдиний сервісний центр. В цьому сервісному центрі будуть надаватися послуги по оформленню документів по лінії Державної автомобільної інспекції, по лінії дозвільної системи, по лінії Державної служби охорони. Громадяни будуть сюди звертатися, єдиний сервісний центр буде працювати в режимі єдиного вікна, і терміни обслуговування громадян будуть залежати від необхідної кількості, які вони документів подадуть. Максимум це буде одна доба. Це було зроблено з метою зручності громадян, тому що і ДАІ, і ДСО, і дозвільна система знаходились в різних місцях. І громадяни витрачали багато свого часу на поїздку, оформлення документів. Тепер вони будуть в єдиному місці, і громадяни зможуть швидко і оперативно здати свої документи, отримати консультацію і отримати ті дозвільні документи чи водійські посвідчення, які вони повинні отримувати згідно закону.